Стація 14. Ісуса вкладають до гробу. Люди! Господи, хоч якою сумною була Твоя смерть, та вона для мене надзвичайно дорога, бо через Твою смерть і погребення прийшло воскресіння. Твоя перемога над смертю, внаслідок Твого воскресіння, надає нового значення моєму життю і життю взагалі. Твоє воскресіння принесло мені радість і надію на майбутнє життя. Незважаючи на труднощі, злидні, життєві невпевненості, я завжди перемагатиму, бо Твоє воскресіння і перемога швидше чи пізніше прийдуть у цьому житті, а у майбутньому Ти чекатимеш на мене, щоб обняти мене у вічній злуці з Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, як і ми винуватчим нашим. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна